Вітаю, Славутичан. Сьогодні до нас до студії завітала новообраний депутат, або як зараз каже, депутатка Славутицької міської ради Валентина Дорнопих. І за традицією коротка інформація про неї. Валентина Дорнопих – Київська обласна територіальна організація політичної партії «За майбутнє». Рік народження – 1963. Освіта вища, заміжня, має двох дітей. У Славутичі проживає з 1987 року. Засновниця товариства з обмеженою відповідальністю «Таурус Квадро», депутатка восьмого скликання. Пані Валентина, я вас вітаю. Роль депутата для вас досить нова, але все рівно за вашими плечима є досвід. Ви двічі балотувалися в облраду. Чому для себе прийняли таке рішення, от саме зараз спробувати себе в ролі депутата? Ну, до речі, я зазвичай дуже активно приймаю участь в політичній діяльності, особливо мені подобається етап виборів, тому що це дійсно можливість змін, можливість якихось інновацій. Це дуже така подія, дуже активна, і я завжди приймаю участь у виборах будь-якої ролі. Або я активно працюю в штабах, або я активно просуваю наших майбутніх кандидатів, або сама активно намагаюсь попасти до складу депутатського корпусу. Тому що я вважаю, це активізує і населення, і активізує людей, які дійсно хочуть щось зробити для міста. І це класна подія така, мені дуже подобається. Але декілька років я так програвала, і ну, я людина така результативна. Я завжди, якщо ставлю щось на мету, я намагаюсь досягти. Я зробила цього року все, щоб перемогти і увійти до складу депутатського корпусу. А в області я балотувалася, тому що я вважала, що я буду краще депутатом обласної ради, ніж Володимир Петрович Удовиченко. Завжди це, ну, для мене був головний конкурент. Ну, поки він ще перемагає. Я також помітила, що ви досить такий активний кандидат, так? І от, власне, під час передвиборчих перегонів ви проводили такі акції, якби, да? Виходили на вулиці міста, спілкувалися з жителями, про які проблеми вони говорили, що найбільше турбує славутичан. І також ви проводили цікаву акцію, коли пропонували славутичанам самостійно обрати той напрямок, бюджетування, який слід першочергово розподілити кошти. От, власне, що найбільше турбує славутичан і що вони бачать, куди потрібно спрямувати кошти? Ну, по-перше, це дійсно наша була програма нашої партії «За майбутнє». Ми виходили безпосередньо всі тільки учасники, ну, депутати-кандидати. У нас не було найманих працівників, які б там чергували в палатках. Ми дійсно працювали кожного дня з славутичанами. І дуже було цікаво слухати славутичан. Ну, я можу сказати, що, можливо, мені повезло, можливо, так вийшло, що я зустрічала дуже багато оптимістів. Славутичан, які скоріше не жалкувались на щось і не звинувачували когось, а навпаки щось пропонували. Ну, можливо, так повезло, але я сподіваюся, все ж таки така людей більшість. І дійсно для Славутича дуже важливе було майбутнє Славутича. Майбутнє, можливо, назва нашої партії «За майбутнє», і люди, дійсно, ми обговорювали, чи є у майбутнє у міста, яке це майбутнє. Тобто місто буде існувати, але як, яким чином, що воно буде пропонувати жителям в майбутньому. І ми запропонували обирати. Добре, ми думаємо про майбутнє, але ми маємо бюджет і маємо фінансувати це майбутнє. От куди потрібно гроші вкладати, щоб через 5 років я як депутат могла сказати людям, от ми досягли цього майбутнього, куди планували. Ну, я сподівалася, що більшість буде все ж таки вкладати гроші. Це було умовне вкладання, тобто три варіанти – освіта, медицина і розвиток підприємництва. І з трьох варіантів людина мала кинути умовні гроші для того, щоб обрати напрямок. І я сподівалася, що все ж таки жителі будуть більше думати про створення робочих місць і вкладання в економіку. Но насправді людей дуже турбують інші напрямки – це медицина і освіта в тому числі.
Переможцем, безумовно, була медицина, питання медицини, тому що люди відчувають, ну, скажімо так, невпевненість в тому, що чи отримують вони допомогу медичну, чи зможуть вони отримати професійну, якісну медичну допомогу. Так. І для них це було важливо. Багато людей мають малих дітей або мають вже людей, батьків, які вже похилого віку, і теж турбувала. І особливо це була, ну, пандемія, період саме коронавірусу, і люди турбувались про це. Я думаю, що ми маємо про це думати теж. Але я все ж таки сподіваюся, що майбутнє Славутича – це за розвинутою економікою. Угу. Ви заговорили також, ну, про партію. От, власне, є такий афоризм: ніщо так не псує ваше минуле, як згода висунути свою кандидатуру на виборах. На вашу думку, от як ви для себе, коли ви себе ідентифікуєте з якоюсь партією, наприклад, так, ви ж розумієте, що потім все, що б не робила ця партія, воно буде якось впливати якимось чином на вашу репутацію, на ваше коло знайомих, тому що ми бачимо, що у Фейсбуці, до прикладу, да, старі знайомі, друзі, які проводили час разом через політичні розбіжності, починають псувати свої стосунки. От, власне, чи керувалися ви цим принципом у виборі партії, і як взагалі до такого ставитися? Коли відносини псуються, ну, через політичні розбіжності? Я дуже поважно відношусь до цього питання. Я не обираю партію або напрямок діяльності, так, аби обрати, аби попасти в депутати, наприклад. Да? Для мене важливо було обрати ту партію, яка для мене, по-перше, вона, ну, мала бути новою. Щоб вона в цієї, принаймні, партії не було цього минулого такого. Це по-перше. По-друге, я обирала партію, яка є проукраїнською. Партію, яка турбується за Україну. Я дивилась на людей, які очолюють цю партію, і, ну, важливий внесок в моє рішення був Москаленко Ярослав, який очолює Київську область, партійну нашу партію по області. Мені дуже подобається Ігор Палиця, який керує цією партією. Люди, з якими я спілкувалась на перших організаційних заходах, це були люди, міські голови, які вже досягли щось і хотіли зробити зміни позитивні. Багато людей, до речі, я працювала декілька років тому з Самопоміччю, і багато людей перейшли до цієї партії, тому що Самопоміч, на жаль, якби втратила ту активність, яку вона демонструвала декілька років тому. Тому для мене обрання цієї партії було, я вважала, що це є така середина між якимись крайністями. Наприклад, там «Свобода» для мене це трошки така, ну, дуже радикальна партія, а ОПЗЖ це, ну, для мене зовсім не може даже бути прийнятною навіть в якоїсь гіпотези, гіпотетичні, ні. Тому я вважаю, ця партія нова, вона має хорошу перспективу. Якщо не буде споплюжувати свої ідеї, свої зараз обіцянки, я думаю, що в нас є перспектива розвитку цієї партії в Україні. Угу. А в цілому, на вашу думку, от депутат місцевої ради, чи несе він відповідальність за більш, ну, як би сказати, статусніших колег, старших по статусу? Безумовно. Ну, для мене, я згадувала Москаленка, і я вважаю, що ця людина, вона багато робила для Славутича і зробить ще для Славутича. Для мене дуже важливий його авторитет, його позиція. Тобто, безумовно, якщо б це була інша людина, можливо, я б теж прийняла інше рішення. Угу. Наразі ви є членом бюджетної комісії, так? Так. От, власне, 24 грудня ви написали на своїй сторінці таке. Все відпрацювали, бюджет прийнято, намагалися скоротити витрати виконкому, зробити реструктуризацію витрат по освіті, заставити звітуватися міського голову перед тим, як нараховувати йому премію у розмірі до 135%. Знову ж, більшість не підтримала: слуги, ОПЗЖ, Батьківщина. І там трошки по тексту, і потім, на жаль, діалогу не відбулося. От, власне, як на даний час, чи відбувся цей діалог, як складаються ваші відносини з колегами з інших партій, і
Як взагалі відбувається все? Ну, відбувається дуже цікаво, насправді, тому що, ну, по-перше, ну, уявіть собі 26 людей, які кожна людина з амбіцією, з деякі вже з коронами такими, деякі тільки початківці депутати, да, і, але це дорослі люди, люди, які мають досвід власний, мають власні досягнення. І як відпрацювати цю роботу спільно, щоб працювати дійсно на користь Славутича. Тобто не демонструвати себе як особистість, а демонструвати свої здібності, щоб спільно відпрацьовувати якісь рішення. Але я розумію, що в нашій роботі є такі принципові позиції, які ти як депутат маєш проговорити, ти маєш озвучити цю свою позицію, тому що дійсно я входжу до бюджетної комісії. До речі, ми пропонували мене поставити головою цієї комісії, але, на жаль, більшість не підтримала. Перелік більшості ви вже сказали. Але це не має такого особливого значення, хто є голова. Головне, я приймаю участь дійсно в оцінці бюджету, використанні його і напрямки використання, пріоритети, і яким саме чином ми розподіляємо гроші, які, власне, звідки взялись гроші в бюджеті. Це ж не депутати принесли туди, а це люди платили податки, підприємства платили податки, і ми маємо ці гроші, не бюджет міста, скажімо так, не місцеві кошти, а це кошти людей. І я несу відповідальність за те, щоб люди потім зрозуміли, куди витрачаються ці гроші. І питання, дійсно, то, що ви перерахували, це були принципові позиції нашої фракції і мене особисто. Чому не підтримали? Ну, я можу сказати, що можливо, не вистачило ще аргументів і нема в нашій той більшості в нас. Але ми сподіваємося, що все ж таки наші розумні доводи будуть почути. Ну, наприклад, та же премія міського голови. Да? Це така принципова позиція, оскільки міський голова отримує кошти з місцевого бюджету, з наших податків, то, можливо, хтось має, ну, спитати людини, як ти відпрацював. Так? Наприклад, ви отримуєте премію від керівника. Так? Керівник приймає рішення. А хто керівник у міського голови? Люди. А люди обрали нас, і ми можемо спитати, як ви відпрацювали. Ну, на жаль, поки ще наш міський голова не готовий звітуватися. Ну, в принципі, ж кожного року в кінці року є звіт. Кінець року, як це то кажуть, в кінці року ми, якщо б премія нараховувалась в кінці року один раз, то будь ласка, а премію отримує кожного місяця в кінці року, ми кажемо, ні, щось було не так. Так давайте якось так кожного місяця отримаємо якусь певну інформацію і зробимо такий приклад міста Славутичі, такої демократії, коли дійсно міський голова звітується. Це може бути невеличкі звіти, але вони мають бути. Угу. І також у тому ж таки вашому дописі було про те, що, на жаль, бізнес вмирає і, власне, занепокоєння викликає те, що зменшується частина надходжень з податків від бізнесу. Так. Так. Чи вистачить коштів у Славутича на всі сфери життєдіяльності в цьому році? Якщо продовжиться пандемія, локдаун, і бізнес почне закриватися? Ви знаєте, дуже, дуже класне питання, тому що місто Славутич має дуже багато грошей. Насправді, місто Славутич має достатньо коштів для того, щоб жити, працювати, для того, щоб витрачати гроші на всі необхідні напрямки життєдіяльності. Але є питаннячка. Ну, наприклад, ви згадували, так, реструктуризація освіти. Мається на увазі, що майже 40% місцевого бюджету йде на освіту. Ну, звучить це добре, так? На освіту це нормально. Да. Вкладаємо в майбутнє. Так, вкладаємо в майбутнє. Але всі гроші, які ми вкладаємо в садочки, в школи. Після школи що відбувається? Діти закінчують школу і їдуть до інших міст. Ми хочемо зробити так, щоб частина цих грошей була спрямована таким чином, щоб
люди, молодь могла отримати ту необхідну освіту в місті Славутичі, щоб потім працювати в місті Славутичі і розвивати власний бізнес, можливо, а можливо працювати фахівцями в тих підприємствах, які існують в місті Славутичі. Але сьогодні нема такої освіти в місті, нема непрофесійно-технічних закладів, немає яких спеціалізованих курсів, нема IT-школи, про яку я кажу. Тобто ми могли б ці гроші витратити трошки іншим способом, щоб молодь отримувала спеціалізацію. Друге, щодо скорочення витрат виконавчого комітету. Знову ж, того року було 33 мільйони, цього року просять 37 мільйонів. Так? Зменшується кількість жителів в місті Славутичі, погодьтесь, що зменшується. Зменшується кількість учнів в школах, зменшується кількість дітей в садочках, народжуваність зменшується. А витрати на виконавчий комітет зрощуються. Тобто, ну, логіки нема, так? Потрібно, можливо, передивитися структуру виконавчого комітету, можливо, якась перепрофілювати деякі підрозділи і зробити таким чином, щоб ця витратна частина була б трошки менше, але працювала б більш ефективно. Я так думаю. Теж наша пропозиція, яку ми все одно будемо відпрацьовувати. Далі, щодо надходжень від податків бізнесу. Так, цього року, я думаю, що ми недоотримаємо багато грошей, в тому числі і по податкам на заробітну плату, тому що, ну, зменшення обсягів продажу, зменшення активності бізнесу, і зрозуміло, що ці гроші ми недоотримаємо. Але ми маємо зробити якусь компенсацію щодо збереження цього. Ми маємо цього року направити гроші, щоб зберегти ці робочі місця. Можливо, ми не зробимо більше їх, але зберегти те, що існує, це дуже-дуже важливо, щоб того року, наступного року, ми отримали вже більше доходну частину. І робити все, щоб у нас бізнес зберігся в місті Славутичі. Це дуже-дуже важливо. Угу. Якщо говорити, от, власне, до того, як ви були ще депутатом, ви є представником бізнесу в тому числі. Як відбувалися взаємовідносини між владою і бізнесом? Були якісь контакти, були якісь, можливо, там лояльні відношення якесь, чи там запитували вас, чим вам допомогти? Чи я хочу сказати, кожен представник сам по собі? Оскільки я вже людина така поважного віку, скажімо так, і я дуже багато років працювала в структурі підтримки бізнесу. Я знаю, що в місті Славутичі дуже багато робиться для цього. Це дійсно. Існує і агентство регіонального розвитку, і фонд підтримки підприємництва, і цього року, того року було, і цього року планується теж і фінансова допомога бізнесу, і є і консультації, і будь-які навчальні тренінги, семінари проводяться. Дуже багато робиться. Не в кожному місті таке є. Це дуже важливо. Але є такі нюанси, як ти кажемо. Я хочу сказати, привести приклад, як деякі депутати в нас підтримують бізнес. Зараз я подала до суду на одного з наших депутатів за те, що він розповсюджував таку, ну, брехню, відверто кажучи, щодо діяльності моєї компанії. І для мене це є така... такий символ того, що існує в місті. Коли замість того, щоб підтримувати бізнес, який є в Славутичі, деякі депутати і деякі представники влади роблять все, щоб споплюжити саму ідею бізнесу. Тобто вони розповсюджують інформацію, що бізнес тільки ворує. От тільки ворує, от там спільно вони з Фомічовим щось там пілять, і це є погано, і бізнес є поганий. І зараз 4 числа буде розгляд суду щодо цієї справи. І я це роблю навіть не для себе, тому що я, ну, достатньо впевнена в собі людина і, можливо, не потребую захисту суду. Да? Але я хочу це зробити, щоб це було прикладом. Я сподіваюся, що рішення суду буде на нашу користь, що це буде прикладом для деяких представників влади, які от можуть дозволити собі такі розповсюдження такої брехні. Тому що бізнес – це не тільки я в місті, а це і
ті інвестори, які дивляться на такі ситуації, якщо вони будуть знати, що в місті Славутичі відбуваються такі, ну, таке ставлення до бізнесу, я не думаю, що це буде сприяти залученню інвесторів з інших міст. Угу. Якщо повертатися до бюджету, наприклад, на чому ми можемо зекономити і куди потім направити ці кошти? От ви вже говорили про освіту, що за рахунок того, що ми її якось реструктуризуємо, потім можемо перенаправити отримати кошти. Так, так. А що ще можна зробити? Ну, дивіться, в мене філософія завжди така: не потрібно економити, потрібно більше заробляти, і тоді все буде нормально. Тому я зараз працюю як депутат, працюю більше в напрямку, де ми можемо взяти додаткові гроші. Тому що економія – це така, ну, можна зекономити десь, щось комусь не додати, да? Але це не мій шлях. Я вважаю, що потрібно краще більше заробляти. І саме от, те, що ми вчора займалися, це планування стратегії розвитку міста і визначення тих напрямків, які б могли надати більше доходів до міста Славутича. І я вважаю, це більш перспективно, ніж вираховувати кожну копійку там, у садочків забирати щось, або не давати на ремонт доріг, або на не використати кошти на благоустрій. Тобто все це потрібно робити і на спорт, і на медицину. Це потрібно, не потрібно тут економити, і я вважаю, що потрібно більше заробляти. Угу. Ви заговорили про цю зустріч з приводу стратегії розвитку міста. Ключове питання там було, які зміни мають відбутися, аби Славутич став конкурентно спроможним і привабливим для життя та ведення бізнесу. От на вашу думку, до чого ви дійшли? Я так розумію, що багато депутатів взяло участь у цій зустрічі. Які були пропозиції? Що на нас чекає? Ну, по-перше, це класно. Класно, ну, дуже, дуже класно, що ми починаємо зі стратегії. Тому що, ну, я людина з бізнесу, я розумію, якщо в тебе є головний напрямок, і ти знаєш, що ти хочеш досягти в майбутньому, то всі свої ресурси, всі свої кошти, всі свої ідеї, напрямки, проекти ти будеш спрямувати саме в цьому генеральному напрямку, так? В тренді власному. І тоді в тебе буде чітко зрозуміло пріоритети. Що саме ти маєш зробити в першу чергу, а що може трошки почекати. І саме зараз такий час класний, що ми можемо на початку власної діяльності обрати ці стратегічні напрямки і зробити всі програми, міські програми, відповідно до цієї стратегії. І вчора відбулася, вже це не перша зустріч, по-перше, ми працювали і до цього ще в робочій групі по підготовці стратегії. По-друге, ми зустрічалися з консультантами окремо, тобто намагалися розповісти своє бачення. А вчора була така спільна вже зустріч, фокус-група, всі депутати міської ради, хто забажав прийти, і консультанти, які допомагають нам побудувати цю стратегію. Я хочу сказати, що дуже багато було спільного бачення майбутнього. Тобто це розвиток спорту, не тільки як спорту, який бере гроші з місцевого бюджету, а спорту як спортивного майданчика для всякого рівня змагань, для зборів спортивних і так далі. Тобто зробити місто Славутич таке маленький хаб для спорту. Так? Далі це туристичний напрямок. Ну, ми вже зрозуміли, що зараз туризм – це є в тренді в будь-якому місті. І в нас є унікальні такі туристичні, скажімо, родзинки. Да. І ми можемо скористатися цим. І напрямок туризму потребує розвитку інфраструктури в цілому, да, це і дороги, це і харчування, і проживання і так далі. Дуже велика кількість бізнесів може розвиватися в цьому напрямку. Третій напрямок, і я дуже рада, що співпала моя позиція з багатьма депутатами, це розвиток IT-напрямку. Для мене це, я вважаю, що найбільш перспективно для Славутича, тому що IT-напрямок має тренд зараз розвитку в всьому світі. Це дуже низький порог входу до цього бізнесу, і особливо не потрібно нічого будувати. Потрібно мати голову і трошки так розуміти, як працює ринок. І молодь може отримувати тут робочі місця.
Далі ми моя пропозиція була зробити зміни в принципі управління містом, тобто зробити інноваційні підходи до управління містом. Це стосується і проєктного підходу до реалізації якихось завдань і управління цими проєктами, проєктні групи. Це, ну, зараз, як показує досвід інших міст, які впроваджували вже такі інструментарії, то воно краще рухається і більш результативно. Було багато ідей, пов'язаних з благоустрієм. Тобто співпадало дуже-дуже багато серед всіх депутатів. Як вони будуть потім голосувати, я вже не можу сказати, тому що голосують вже я трошки з політикою. А тут багато було таких цікавих ідей, які, я сподіваюся, будуть відпрацьовані, будуть реалізовані в місті Славутич. Де брати кошти потім на реалізацію цих ідей? Ну, знову ж таки хочу сказати, що кошти в Славутичі є. Є багато грантових можливостей. Тобто всі гранти, які можна залучати до міста Славутича, Славутич має такий досвід, ну, величезний досвід. Да? Вони, знову ж, якщо є стратегія, то всі кошти, які є, ти спрямовуєш на ці конкретні заходи, які є частиною цієї стратегії. А якщо стратегії нема, то кожний грант, він приходить і уходить, скажімо так. І нема такого результату, спільного результату. Тому я вважаю, що грошей, ну, грошей дуже багато. В світі багато грошей. Я можу сказати, що ще багато грошей ми втрачаємо з власних інвесторів. От я вважаю себе інвестором міста Славутича, власне, Славутицька. Так? Я готова вкладувати сюди гроші, я вже там вкладувала в нашу компанію там більше 200 тисяч доларів. Так? Можливо, невеличка сума, але, ну, для мене це велика сума. І такі інвестори є в Славутичі. Якщо вони відчують, що є сприяння і є підтримка, і вони будуть продовжувати це робити. В нас є Катерина Волкова, яка вкладає в розвиток виробництва власного, так? Є бізнеси, але, на жаль, є бізнеси, які вже пішли до інших міст. Розумієте? От для мене це більш трагедія, ніж ми можемо не залучити жодного зовнішнього інвестора, але коли ми втрачаємо власних інвесторів, то це вже погано. Гроші є, не турбуйтесь. Потрібно їх тільки правильно використовувати. Свого часу Володимир Довиченко мріяв створити у Славутичі силіконову долину. Чи, на вашу думку, це можливо зробити? Ну, я скажу так. Все можливо, якщо поставити за мету. Чому? Ну, можливо, силіконова долина – це така амбітна мета, але зробити Славутич малою IT-столицею України – можливо. І Славутич, на жаль, за останні роки втратив дуже багато, тому що декілька років тому навіть Славутич очолював Асоціацію міста електронного врядування України. І ми входили в десятку міст, які впроваджували в місті електронні сервіси, електронні програми, які допомагали би місту Славутичу як надавати послуги жителям, так і продавати ці програми, ці розробки. Але, на жаль, я думаю, що саме Володимир Петрович трошки загубив цю ідею. Можливо, були інші там пріоритети, але я вважаю, що ми трошки втратили щодо цього. Але ми можемо ще робити в цьому напрямку дуже багато і перейти в той статус, який вже був, і який ми можемо підвищити ще. Тобто моя мета – Славутич та IT-столиця України. Мала. В одному зі своїх інтерв'ю ви говорили про те, що от, власне, ви навчали своїх працівників майбутніх, вони попрацювали, потім поїхали в інше місто і вже не повернулися. Чому, на вашу думку, все ж таки від'їжджають зі Славутича і які найбільше аргументи у них? Ну, можливо, я розповідала про дуже молоду людину, як хлопчик, він закінчив 11 клас, і він проходив навчання в нас, поки закінчував школу, і ми дуже сподівалися, що він до нас прийде, але він поїхав до іншого міста, і коли йому написала, що чому,
А він написав: «Славута, чи нема перспективи?» І для мене це було так трагедія, дійсно, тому що я розумію, що хтось був біля мене, в когось я спитала, хтось дав відповідь, а багато дітей поїхали, і ніхто не спитав, і ми навіть не знаємо, чому вони поїхали. І для мене це дуже-дуже важливо. Молодь має залишати. Я розумію, що всі кудись хочуть поїхати. Це нормально. Навчатися в Київ – нормально. Але чому не повертаються? Чому не повертаються до міста Славутича? Я можу сказати те, що я знаю від своїх співробітників, які все ж таки компанія існує, не всі їдуть. Більшість все ж таки залишається. Я хочу сказати, в мене вже така тенденція, що в мене до нас Славутича приїжджають з інших міст. І тут купляють квартири, і залишаються тут працювати. І для нас це добре. Тобто така тенденція вже є. Але коли я питала в них, що зробити так, щоб вам було тут комфортно, декілька питань. Перше – це дороги. Дороги і транспорт. Вони кажуть: ми тут попрацювали, заробили гроші, все нормально. Ми не хочемо жити в Києві, але ми хочемо доїхати до Києва нормально, там погуляти, отримати там драйву якогось і приїхати до Славутича. Як? В нас два рейсових автобуси, чи скільки там їздити, в 5 годин, якщо не помиляюсь, з Києва їде останній автобус, все. І молодь каже: от якщо б автобус був в 11 годин та вечора вже, ми приїжджали додому в цей час і було б нормально. Має бути хороша дорога, щоб це було комфортно доїхати, щоб до Чернігова доїжджати в комфортних умовах, бо вони такі люди, які заробляють хороші гроші, вони вимагають доброго сервісу, так? І зрозуміло, що це Славутич знаходиться далеко як від Києва, так і від Чернігова, то можливо, транспорт або швидка електричка якась. Щоб це не було обмеженням для молоді, яка хоче там поїхати ввечері десь у ресторан поспілкуватися з друзями в Києві і повернутися до Славутича. Це перше. А друге – це медицина. Для мене було трошки так незвично, так, що молодь турбується про медицину, але вони відчувають, що знову ж нема такого хорошого медичного обслуговування, яке б їх задовольняло. Тобто два таких питання, які сходу вони сказали. Але є багато іншого, можливо, щоб вони хотіли, щоб там була тільки одна наша компанія айтішна, було більше, щоб таке було середовище айтішне, наприклад, щоб було більше якихось конкурсів, хакатонів. Вони дуже полюбляють ці змагання, скажімо, інтелекту. Тобто для них це цікаво. Угу. Ви згадали хакатон, ви, мабуть, стали ініціатором першого хакатону у Славутичі, так. І тоді було розроблено домовичок. Так. Чому славутичани не активно, взагалі, якісь такі новшества, так, сприймають? Нам краще півдня додзвонюватись до водоканалу, чим використати домовичок? Один раз навчитися і користуватися. Я думаю, що це нормально. І взагалі це, в принципі, в Україні. Так. В будь-якому середовищі є 10% інноваторів, які готові сходу працювати з якоюсь новою ідеєю, використовувати її активно. Більшість людей нормально реагує, новина, хай воно там якось побуде, а я потім використовую. Це по-перше. По-друге, домовичок, до речі, зараз ми його доробляємо, щоб більшість людей, бо там трошки застаріла вже версія, і вона не у всіх працювала, і було дуже багато нарікань. Це був такий подарунок місту, але зараз ми вирішили зробити оновлену версію. Я сподіваюся, в оновленій версії вже будуть більше працювати наші славутичани. Але я вважаю, що це є прикладом того, як хакатон може генерувати якесь рішення, і Славутич може отримати це невеличке рішення. А по-друге, це рішення може бути як продукт, яким можна потім продавати в інші міста і в іншим користувачам. Я завжди казала, чим більше буде хакатонів, тим більше буде ідей, тим більше буде продукту, тим більше буде успішних IT-компаній. Тобто з хакатону починається. Тобто зроби майданчик, де люди будуть генерувати якусь ідею.
зроби підтримку цієї ідеї, і ти отримуєш результат. Можливо, не в перший рік, але другий, третій. Коли це традиція, коли це буде постійна діюча система, тоді це буде більше таких класних рішень. Тому що ми проводили того року, теж провели хакатон, і було три ідеї шикарні для Славутича щодо трудоустрою молоді Славутичі. Ну, за браком часу не буду розповідати, але рішення є, можна зробити. Якщо б місто трошки профінансувало цих хлопців, вони б зробили такий мобільний додаток, як молоді Славутича швидко знайти роботу в Славутичі. Угу. А, власне, заговорили про роботу. Наскільки взагалі швидко можна знайти роботу в Славутичі? Тим, хто залишився без роботи. Я не можу сказати про всі професії, але я можу сказати недолік славутицької робочої сили. Тому що я спілкуюся з підприємцями. Проблема в тому, що в Славутичі нема того, ну, саме того фаху, який потрібен бізнесу. І нема школи, знов повертаючись до освіти, да? Нема будь-якого майданчику, де вони б могли навчитися. Підприємці міста Славутича готові організовувати і стажування, і допомогу по навчанню, але ну, ми не можемо, ми займаємося бізнесом. А готувати ресурси – це має бути, можливо, влада в тому числі. Да? І сходячи із потреб бізнесу, має бути така спеціалізація. Ну, я можу привести приклад, з власного досвіду, я з жодного разу не знайшла в місті Славутича фахівця, який мені потрібен. Я беру з нульового такого і вже вивчаю в себе. Так? Я витрачаю дуже багато часу. І це не завжди є результативне, тому що не кожна людина може працювати в мене. Але ми пробуємо хоч щось робити. А якщо б це була така IT-школа або IT-академія в місті Славутичі, то ми б робили замовлення до цієї школи. Інші IT-компанії, які все ж таки трошки є в Славутичі, є компанія ще одна, ми б робили замовлення і отримували такий результат. Я хочу сказати, що в світі міста, коли намагаються залучити інвесторів, вони дають два ресурси інвестору. Принаймні конкурують за залучення цього інвестора. Вони пропонують, перше, кадри. Вони вкладають в гроші в навчання цих кадрів, які потім будуть працювати в цього інвестора. І друге – це енергоресурси. Мається на увазі підключення до електромережі, тепломережі, водопостачання. Тобто все, що для бізнесу потрібно, вони готують, влада готує і пропонує, а бізнес вже обирає, в яке місто воно буде вкладати свої гроші. І це дуже важливо. Ми могли б дійсно робити кадрову підготовку для бізнесу і не тільки для Славутича. І саме брати до уваги не тільки славутицьких дітей і молодь, а це могла би молодь, яка приїжджала до міста Славутича, але отримувала цю професійну освіту, по-перше, базу стажувань, по-друге, і це було б для нас теж дуже-дуже вигідно. Угу. І от на вашу думку, чи є майбутнє у Славутича? Є майбутнє у Славутичі. Яке воно? Яке воно? Я думаю, що те, що я зараз ставлю собі на меті, це розвиток IT-напрямку. Якщо ми зможемо за 5 років зробити робочих місць біля 1000-1500 робочих місць для Славутича в сфері IT, це вже буде гарантований бюджет, майже гарантований бюджет, і буде гарантоване майбутнє завдяки цьому напрямку. Але є ще інші напрямки, які теж можуть гарантувати майбутнє. Добре, дякую вам за розмову і що завітали до нас, і славутичанам. Дякую за увагу. До побачення. Дякую.